Добрий вечір, шановні добродії! Ми радо вітаємо всіх і розпочинаємо концерт «Зимовий вечір з класикою». У концерті беруть участь лауреат премії імені Миколи Лисенка, національний ансамбль солістів України «Київська камерата». Та головний диригент, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України Валерій Матюхін. Та майстер водного живопису, художник Ангеліна Золота. Відкриває програму Джуліо Брічаліді «Венеціанський карнавал» для флейти у супроводі оркестру. Соліст, лауреат міжнародних конкурсів Дмитро Кузьмін. Thank you.
Иоганна Штрауса прозвучать вальс «Виденська кров», полька «Трик-трак», «Імператорський вальс». А зараз для вас увертюра до оперети «Циганський барон». Thank you.